В Росії знову відкрили портал у свою реальність. Там, де замість логіки стоїть охоронець з дубинкою, а замість культури список заборон на всі випадки життя. І ось тепер вони вирішили добити себе фінально. Так, сталкер офіційно під забороною. Опа. Юристи в один голос заявили, що стріми, відео, згадки, меми, картинки, фанарти та навіть фотка твого монітора зі сталкером на фоні – це вже поширення матеріалів небажаної організації. Бо, бачите, Games World тепер вже теж у списку небажаних. Вітаємо! Чергову ікону ігрової культури в Росії просто вимкнули. Тепер, перш ніж запустити гру, треба впевнитись, що ти не живеш у Росії. Але давайте по порядку. Що це значить, кого це стосується і, найголовніше, що вони заборонять наступним, коли фантазія піде далі. З тебе лайк, підписка і дивись це відео до кінця, тому що буде досить цікаво і потужно. Поїхали. Отже, головне, стріми, блоги, пости, відео, все, що хоч якось стосується сталкеру, тепер офіційно під забороною. Юристи кажуть прямо, якщо ти купив гру раніше, то це не злочин, тому можеш грати у своєму підвалі доти, доки сусід на тебе не донесе. Але якщо ти купиш копію після включення GSC у список небажаних, вітаю, тепер ти вже точно злочинець. Так, 2025 рік, але Росія все ще грає в середньовіччя і не просто заборонила. Вона ввела штрафи від 15 тисяч за публікацію до 6 років за систематичне поширення. Тобто за токсичний стрім Stalker 2 тепер можна сісти довше, ніж за справжній злочин. Россиянам теперь запрещено сотрудничать, распространять материалы, то есть стримить запрещено. Сталкер. Записывать видео по сталкеру, записывать летсплеи по сталкеру, причем любые сталкера, неважно. Вторая часть, первая часть. Вообще тепер. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому році я знімав таке ж відео подібне, тому що вже тоді говорили в один голос практично всі, що да, саме ось так і буде, ми будемо всіх саджати, ми будемо стежити, щоб ніколи ніхто в сталкери не грав. І вже тоді ось ця тема була, у мене вона досить непогано переглядів набирала, дійсно це була така досить обговорювача тема, досить така обговорювана, але сам факт того, що це повторення того, що було тоді. Просто уявімо ситуацію. Сидить російський геймер, запускає стрім і каже, щас я пройду там сталкер чисто для душі, як вони люблять говорити, да? В минулому році, якщо пам'ятаєте, багато стрімерів, той же Братішкін, вони всі говорили, що проходять український сталкер чисто для душі, для себе, тому що люблять цю гру з дитинства. Через 10 хвилин у двері цього геймера дзвонять, тому що, наприклад, в цей день момент десь у Москві у юриста починає дзвонити чарівний дзвіночок. Ну і, звісно, говорять, знаєте, ви розпространяли матеріали нежелательних організацій. А він такий, так я просто кабана на кордоні убив. Типа, ну нічого такого. Але ні, тепер це вже кримінал. І найсмішніше, що це не мем, це не вигадка і це не прикол. Це буквально їхнє нове законодавство. Гра, серія, культура, меми, легенда – все це для них раптом стало загрозою. Да і було загрозою, тому що, як я вже говорив, в минулому році була та ж сама ситуація. І коли я розповідав, в тому ролику, що дійсно буде ситуація, до якої вони з часом прийдуть, що за сталкери дійсно будуть максимально жорстко карати, в коментарях наді мною жартували, багато хто й казали, що це неправда. Ну, давайте напишіть зараз про це, буде цікаво почитати, що думаєте. Скоро виходить нова українська гра Regret. Regret – це не просто гра, це боротьба за виживання в системі, де твоя свобода – ілюзія, а кожне рішення може стати останнім. Увійди в арену, де до 4 гравців змагаються у випробуваннях на вибування. Один хибний крок і тебе більше нема. Тільки найхолоднокровніші зможуть залишитися за столом до кінця. Regret випробує не лише твої рефлекси, а й друзів, яким доведеться зраджувати, хитрити та виживати будь-якою ціною. Долучайся до закритого плейтесту вже зараз і залиш свій слід у створенні гри. Поділися ідеями, відгуками і стань частиною цього проекту. А ще додай Regret до списку бажаного в Steam, щоб не пропустити реліз. Посилання в описі. Чому вони взагалі це зробили? От нафіга? Часть. Вообще теперь запрещено играть в любые игры этой компании. Стримить нельзя. Какого хрена они только сейчас решили это сделать? Ну, мать. Офіційно, по новинах, да, тому що, Game World, самі розробники і компанія підтримує ворожі державні ідеї. А саме Україну, тому що розробники є українцями. Неофіційно, просто тому що Росія 2 роки не може пережити той факт і існування, те, що взагалі українська гра існує, яка стала світовою легендою і досі являється, топ-1 для мемів, цитати, відео і багато чого ще. Сталкер давно для них як кістка в горлі, тому вони вирішили, якщо ми не можемо мати, ніхто не може. І тепер ти не можеш навіть згадувати гру, яка виходила ще тоді, коли в Росії інтернет ловився через провод, а не через історичні фантазії. Учитывая, что я делал
ну, всю свою жизнь играю в Сталкер. Блять, можно ли теперь говорить это слово? В минулому році я знову ж таки була така ж сама тема, і саме сьогодні виконується 1 рік саме Сталкеру, да, з моменту його релізу. Звісно, коли ви дивитесь цей ролик, вже давним-давно не рік, але сам факт того, що я записую це відео саме тоді, коли річниця рівно Сталкеру. Ну і ви кажете, що буде далі. Я вже відчуваю ваші ось ці, ну, насправді дивні коментарі. А тепер найсмішніше. Якщо вони вже заборонили Сталкер, то що буде далі, наприклад, да? Список потенційно може бути навіть нескінченним, мені здається. Вони можуть заборонити метро українське, тому що там надто депресивно, це така досить депресивна гра. Але взагалі про цю гру розповідав в цьому ролику, тому його перегляньте після цього. Можуть заблокувати, наприклад, Half-Life там, тому що Гордону Фрімену не подобається їхня політика. Можуть заборонити Майнкрафт, хоча, напевно, вже заборонили, тому що там є вибухівка, а це вже небезпечно. Можуть, в принципі, або той же Відьмак заборонити, тому що в них від слова Україна тепер алергія, а гра зроблена поляками. А поляки — це окрема для них травма. Фантазія у них безмежна, як у дитини, яка лишилася без інтернету, тому вони можуть блокувати багато чого ще. Але насправді ви можете в коментарях написати найоригінальніший коментар, попаде в наступне відео, зачитаю і дійсно прям лайкну комент. Тому напишіть реально, буде цікаво, що ви там напишете. Ну а як реагує взагалі їхня аудиторія? Ну знаєте, реакції у них досить причудові. Я зайшов на ось цей форум і почитав, і знаєте, ну я був не то що здивований, да? Одні кричать, що це цензура, інші кажуть, що ну і ладно, ігра все равно там плохая, як вони й казали в минулому році. Але найкращі це ті, хто намагається знайти логіку. Ну, може бути, не все так плохо. Але ні, все саме так. Бо коли твоя держава боїться гри, в якій головний ворог це мутований кабан, то питання не до гри, а до тебе і до твоєї влади, що, звісно, очевидно. Насправді, вже тоді Сталкер був під забороною, і це багато хто знає. Знову ж таки, цей ролик передивіться, тому що він досить був крутим. І сам факт в тому, що ніяким боком це не заважало їм її скачувати, її купувати і, звісно, записувати, грати і так далі. Тобто вони вже тоді це все робили попри заборону, купували, піратили і так далі. Але сам факт в тому, що вони це вже робили і, мені здається, робитимуть. Що це значить для розробників? Ну, я думаю, що це для наших розробників не проблема взагалі, тому що ринок Росії давно вже відрізаний і гра все одно продається по всьому світу. Для Stalker 2 це навіть плюс, тому що заборона лише роздмухує інтерес. Так працює будь-яка цензура. Чим більше ти щось забороняєш, тим більше люди хочуть це побачити і, звісно, подивитися. Ефект Streisand у чистому вигляді, якщо хочете. Ефект Streisand, якщо хто не знає, то от почитайте. Я теж не знав, що це таке, але тепер будете знати, і я буду знати разом з вами. Коротше, сама суть, да, в тому, що ніяка заборона, ніяка цензура ні в чому ніколи в житті не допоможе, і все це ніяким боком не вплине на продажі і так далі. Навіть попри те, що грі вже рік, ну тобто вона досить уже давно вийшла, нічого взагалі глобально це не змінить. Гравці тепер живуть у режимі підпільного геймера. Грати можна, але показувати не можна. Тобто, ну, ти можеш грати, ніхто в житті там ніяким чином не перевірить, чи ти граєш, чи не граєш. У нас в Україні заблокована гра МК9, МК11, яка там і нормально, у 2019 році її гру заборонили, багато хто грав з ютуберів, з стрімерів, там, ну, всі грали, да? Тому я думаю, що це логічно, просто не можна показувати. Стрімити не можна, обговорювати не можна, навіть зробити мем, зі Сталкером може бути ризиковано. І найгірше, вони не можуть офіційно купити гру, тобто вони можуть її лише спіратити. І все перетворюється на ту саму класику, яка була дуже давно. А можна скачати де-небудь, і вони заходять на ось цей торрент, на торрент-ігруха і так далі, і звідти, звісно, гру піратять. І від цього картина виглядає дуже сумно. Країна, яка колись робила свої ігри, тепер не може дозволити їх собі навіть купити. І це максимальний сміх. Іронія в тому, що Сталкер — це просто гра про зону, де немає свободи, є небезпека і є контроль, і абсурдні правила. І тепер Росія заборонила гру, яка стала майже пророчою для їхньої власної реальності. Гру, де кожен день боротьба за виживання під чужими правилами, і це дійсно та гра, де ти просто хочеш пройти, але система постійно тебе зупиняє. Як символічно, да? Нічого це не нагадує? Я думаю, це дуже сильно що нагадує. Хоч в минулому році я гру не особо то і похвалив, дійсно вона мені тоді здалась недоробленою, поганою, досить сумною, такою собі. Я дійсно запишу відос, де
але я, в принципі, після патчів, після оновлень, звісно, її полюбив. Вона стала набагато кращою. Чому це потенційно не кінець, я думаю, навіть пояснювати не потрібно, тому що заборона сталкеру це не межа. Це лише частина їхньої тенденції, тотального відключення від інтернету і взагалі від світу. Коли країна забороняє ігри, фільми, соцмережі, музику, книги, вона бореться не з тобою, вона бореться з реальністю, яку не можна замінити. Тому цей випадок ще один крок у довгому параді абсурду. Про це я записував уже багато відосів на своєму каналі, тому обов'язково їх передивіться. І важливо розуміти, це не про гру, це про контроль, і це просто про страх перед тим, що не можна і чим не можна керувати. Тому я думаю, що це в принципі логічно. А вплине це на популярність нашої гри. Ну, парадокс в тому, що заборона Росії це найкраща реклама. Після оголошення рішення інтерес до гри зріс у всіх регіонах, крім Росії. Google тренди, форуми, соцмережі всюди тільки й обговорюють, що сталося. Ну і звісно, гра знову на хайпі. Вона знову зловила ось цю хвилю популярності. Фанати створюють меми, блогери знімають реакції, журналісти пишуть статті, і не тільки русняві, а й наші, і багато хто іще де. А розробники мовчки дивляться і думають: ну дякуємо за піар, да, спустя рік, як то кажуть, нефіга собі. Stalker 2 і без того був очікуваним і популярним. Тепер він став культурною подією, хоч і не став грою року. То що маємо в результаті? Росія заборонила ще одну частину світової культури, не розуміючи, що бореться не з грою, а з власними комплексами. Сталкер живе, він розвивається, виходить на новий рівень, а росіяни отримали ще одну стіну на шляху до нормального життя. Абсурдність ситуації тільки підкреслює, коли держава боїться відеоігор, значить у неї немає просто нічого серйозного, у неї проблеми набагато серйозніші, ніж просто захист інформаційного простору. І так, ми ще побачимо багато таких абсурдних рішень, і роликів на моєму каналі обов'язково про це теж побачите. Але знаєш, що саме головне? Культура завжди виживає. Гра, яка стала легендою для мільйонів за цей рік, не зникне через один наказ, бо вона безсмертна, навіть там, де все заборонено. Пишіть в коментарях, що думаєте про цю ситуацію. Не забувайте підписуватись на канал, подобайки теж вліпейте. І, звісно, напишіть свою думку про Stalker. Ну, а ми побачимось в новому відео. Подивіться ось ці відео на моєму каналі. Скоро побачимось і всім пока.